Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чечко. Готовність інфекційних відділень Тернополя до прийому хворих з коронавірусом обговорили сьогодні на засіданні оперативного штабу в міській раді. На ньому були присутні близько 50 осіб. Це представники медзакладів міста, обласного та міського управління охорони здоров'я, обласного лабораторного центру, аптечних закладів Тернополя та центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, якого обладнання та медикаментів не вистачає в тернопільських лікарнях. Про це у сюжеті Богдани Сарабун. За словами начальника міського відділу охорони здоров'я та медичного забезпечення Василя Данчака, 5 лютого члени комісії міста та області, які займаються питанням готовності медзакладів до прийому хворих з коронавірусом, перевірили інфекційні відділення в двох лікарнях Тернополя. Це лікарня швидкої допомоги та міська дитяча лікарня. Саме там надаватимуть допомогу хворим на коронавірус, каже Василь Данчак. Комісією виявлено зауваження щодо централізованої поставки кисню, належної ефективної роботи вентиляційної системи, а також проведення роботи над вирішенням питання забезпечення апарату штучної вентиляції легень та забезпечення достатньої кількості засобів індивідуального захисту. На сьогодні, враховуючи ускладнену і напружену епідситуацію та наявний ризик поширення збудників вірусного походження, в цих двох інфекційних відділеннях вже було додатково закуплено респіратори, маски, швидкі тести на грип, пульсоксиметри та інші спеціалізовані засоби. На даний момент замовлено додаткові засоби індивідуального захисту і медикаменти, а саме одноразові костюми біозахисту, респіратори, захисні окуляри, рукавиці, дистанційні термометри, тонометри, щоб забезпечити 10-денну потребу засобів індивідуального захисту. Сьогодні в відділенні вже розпочато роботи із забезпечення палати централізованою подачею кисню, а також триває виготовлення проекту модернізації вентиляційної системи в боксованих палатах. Головний лікар лікарні швидкої допомоги Ярослав Чайківський розповів, чи готове інфекційне відділення медзакладу до прийому хворих. На відсотків 80 готове до прийому хворих із коронавірусом. Щодо апарату штучної вентиляції, то нами розпочато процедуру тендеру. Вона відповідно до термінів може бути завершена через 2 неділі, але якщо виникне така необхідність в штучній вентиляції, то в лікарні є 2 апарати штучної вентиляції в реанімаційному відділенні. Ми готові перемістити їх в інфекційне відділення для того, щоб забезпечити повноцінну медичну допомогу. По підведенню кисню також сьогодні якраз ми отримали проектно-кошторисну документацію. Вартість робіт буде становити 108 тисяч. Виконавець робіт обіцяє нам зробити на наступному тижні, напротязі 2-3 днів, тобто понеділок, вівторок, вони обіцяються розпочати роботи, і кисень буде підведено в усі бокси, а також в палату інтенсивної терапії. Директорка обласного виробничо-торгового аптечного об'єднання Наталія Марків каже, наразі в усіх аптеках Тернополя немає засобів індивідуального захисту – це маски та респіратори. Коли ми отримували ті маски у кількості 2000, це буквально потреба була один день. Навіть на день не вистачало на аптечні заклади. Тому на даний момент абсолютно засоби захисту відсутні. Добре, а що кажуть оптовики-постачальники? Як швидко вони можуть їх поставити? Можемо чекати їх завтра, через тиждень? Вони взагалі в Україні є? І хто займається? Немає. Немає. Абсолютно. Якщо звертаєшся до оптовика, кажуть, немає, ми не можемо вам навіть визначити, в які терміни ці засоби захисту будуть поставлені. Згідно із даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на 16 годину на коронавірус захворіли 81 191 людина із понад 40 країн світу. Від вірусу померли 2768 осіб, вилікувалися понад 30 тисяч осіб. Як повідомляють у Міністерстві охорони здоров'я, в Україні жодного лабораторно підтвердженого випадку коронавірусу не зафіксували. І продовження цієї теми дивіться у наступному підсумковому випуску новини 19 годині. В Тернопільській облдержадміністрації представили державну програму «Доступні кредити 5-7-9%». Це кредитування для малого бізнесу, розповів представник Фонду розвитку підприємництва Руслан Гашев. За його словами, під час проєкту 4 банки України надають кредити під 5, 7 та 9% підприємцям, компенсує ставку банкам держава. На презентації сьогодні побувала наша знімальна група.
Руслан Гашев розповів про державну програму підприємцям та представникам банків Тернопільщини. За його словами, кредити під 5-7,9% банки надають на придбання та ремонт обладнання, чи на будівництво або ремонт приміщень для виробництва. На суму до 1,5 мільйона гривень терміном до 5 років. Він розповів, навіщо ця програма. Така глобальна мета цієї програми, виходячи з модернізації обладнання та створення нових робочих місць, це можна сказати як трансформація національної економіки у бік приватного малого підприємництва. Тому що це той сегмент, який дозволяє швидко адаптуватися під зміни світової економіки, світових фінансових ризиків. В розумінні нашої програми мікро та малий сегмент – це підприємці та юридичні особи-резиденти, які відповідають двом основним критеріям. Це річний дохід від цих видів діяльності разом сумарно з групою пов'язаних контрагентів не перевищує 50 мільйонів гривень та кількість зайнятих людей в даному підприємстві, а також групі пов'язаних контрагентів не перевищує 50 осіб. Тобто це дійсно малі підприємства. Руслан Гашев розповів, як підприємець може отримати кредит за державною програмою. Він звертається до банку. Ми не будемо мати жодного відношення до прийняття рішення банком, кому видавати кредит. Для нас це було принципово, що кредит видається за банківськими правилами та процедурами. Далі стандартний процес банківського кредитування. Він проходить аналіз, рішення кредитного комітету, видача коштів, закупівля обладнання і, важливо, видача коштів. Підприємець, боржник, він не отримує кошти готівкою, він не отримує їх на власний рахунок. Вони безготівково перераховуються для закупівлі того обладнання. Василь Якимович працює в агрофірмі. Каже, його фірма діє з 2001 року. В ній 62 працівники. Зараз на початку ми претендуємо вже на 9%, але якщо умовою є прийняти 8 чоловік нових робочих місць, то тоді вже буде 5%. І, ну, я думаю, що це, ну, не такий складний елемент цієї умови, але, можливо, на 7 і на 5% можна і взяти участь в цій програмі. Голова громадської організації підприємці Тернопілля Петро Мокрій каже, звертався в банк, щоб дізнатися про цю програму. Йому розповіли, що такі кредити надають за умови, якщо перший внесок становитиме 30% суми, на яку потрібен кредит. Це вони дають людям кредит, цей, ну, наприклад, на комерційний транспорт. Комерційний транспорт сьогодні коштує перегрузові перевезення 100 тисяч. Тобто людина має мати 30 тисяч своїх коштів, вони хочуть 30% перший внесок, щоб тільки внести. Ну, то де ж ви таку людину знайдете? Ярослав Соляр – начальник обласного відділення одного з банків. Каже, отримали вже близько 100 заявок. Надали один кредит за держпрограмою. Він розповів, як кредитують клієнтів. Стартується ставка з 7-9%, базова ставка в залежності від створення робочих місць, кожен квартал вона переглядається. Для клієнта прописуються дві ставки, ставка, яку він сплачує, стартова – це умовно 7%, і ставка, яку компенсовує фонд підтримки підприємництва. Цю ставку клієнт не сплачує, ми самостійно списуємо з рахунку фонду підтримки підприємництва, який відкритий в банку, на який фонд закинув гроші. Тому для клієнта абсолютно приємлюємо те, що він сплачує тільки ту ставку, яку декларує державна програма. Перший внесок в залежності від діючого бізнесу – це 20%, а якщо це стартап, то там 30%. Тобто початковий бізнес, він більш ризиковий, тому що невідомо, наскільки бізнес-план, який там створений, наскільки він буде працювати, тому людина повинна і своїми коштами ризикувати в межах до 30%. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами представника Фонду розвитку підприємництва Руслана Гашева, на цей рік з держбюджету виділили 2 мільярди гривень на кредитування 5-7-9. Цей проєкт діє від 3 лютого цього року. Третій день Масляної відзначили у Тернопільському центрі соціального обслуговування населення. Участь у святкуванні взяли понад 60 осіб – це відвідувачі центру, учасниці театру пісні, який діє у центрі соцобслуговування, спекли понад 100 млинців з маком, медом та варення. Варенням ними пригощали відвідувачів свята, як це було, Анжела Шова бачила. Тернополянка Галина Хомяк солодкою начинкою перемащує млинці. Насмажила їх понад 50 штук. Ми їх спочатку спекли, принесли сюди, а зараз перемащуємо їх варенячком з слив, з дачі домашньої. Пекла цілий вечір, потрошки. Галині Хомяк допомагає Марія Онисків. Жінка каже, млинці пекла вдома.
звичайні млинці на молоко, яйця, звичайні млинці, м'які, пухкі, з медом, з маком. І з чим ще в нас там є? З варення. Після того, як накрили святковий стіл, до присутніх вийшли учасники театру пісні. Вони виконали дві народні пісні «Їхали козаки полем» та «Вітер віє, калина цвіте». Показали театралізовану сценку про проводи зими та зустріч весни. Чекати знала, але для вас я почекаю, поки прийде весна. Довго я гуляла, довго я ходила, багато свят. Ми хотіли створити настрій для наших людей золотого віку, щоб вони знали, що холод минув, наступила весна. Весна красна, яка принесла нам любов і надію. Завершилося свято пригощанням млинцями та цукерками з чаєм. Млинці дуже смачні, запашні, настрій гарний, веселий. Проводжаємо зиму, зустрічаємо весну. Директор Тернопільського міського територіального центру соціального обслуговування населення Віталій Хоркавий каже, такі заходи сприяють соціальній адаптації людей похилого віку. Тому, що в Тернополі, і зокрема в тернополян, людей похилого, поважного віку, є велика проблема в тому, що ті люди, які лишилися самі, яких немає біля них дітей, діти рідко приїжджають, лишаються самі. І більшість цих свят і взагалі свого зараз життя вони проводять в одиночестві, вони не мають з ким поспілкуватися. Цей захід є для того, щоб люди мали можливість зустрітися, поспілкуватися, поділитися якимись своїми радощами в житті, горестями, ну і, звичайно, почастувати кожен з того, що принесли. А на Масляну якраз приносять смачні млинці. Анжела Шова, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль. Відділення денного перебування Тернопільського центру соціального обслуговування населення відвідує понад 1500 осіб, повідомила заступниця завідувачки цього відділення Лілія Кульчицька. На цьому у мене все. Більше дивіться вже у підсумковому випуску новин о 19 годині. Дочекайтеся.